Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Історичні дослідження, пов'язані зі збором архівних документів, дуже важливі як для нас, так і для наших пращурів. Сьогодні будемо говорити про те, як же трансформувалися ті люди, які були спочатку на нашій території, потім вони потрапили до Запорізької Січі, тобто були запорожцями, а потім що з ними сталося і куди ж вони поділися. Взагалі про фортеці сьогодні поговоримо також з гостями, які вже є у нашій студії. І раді зустрічати вас, раді вас бачити у нашій студії. Це Олександр Сухомлин і Петро Бойко, гості із Запоріжжя, із Дніпра, кандидати історичних наук. Тож, пригощайтесь чаєм і будемо спілкуватись. З приводу вашої ось такої збірки документів, хотілося б одразу поговорити, пане Петро, вам вдалося перепрацювати, і я би сказала так, багато часу витратити для того, щоб знайти і прізвища, і взагалі тих людей, які спочатку були в Запорізькій Січі, тобто вони були запорожцями, так, а потім куди вони поділися. І тут дуже цікаво, що ви таки пропрацювали цей матеріал, і тепер ми маємо змогу все це бачити ось в цій збірці. Так, пане Петро? Дякую. Власне, тут в збірці представлені списки колишніх запорожців після ліквідації Запорізької Січі, починаючи з жовтня 1775 року до 1782 року. Ну, тобто за такий хронологічний період можна подивитися, наприклад, як змінювалося населення, наприклад, як старшина отримувала обер-офіцерські чини, як отримувала земельні ділянки, заселяла їх і так далі. Чим унікальні ці списки? Ну, власне, вони дають нам можливість простежити на такому персоніфікованому рівні період, наприклад, заселення окремих населених пунктів, їх встановлення, їхню предісторію. А чому це важливо? Ну, по-перше, це дає можливість багатьом з нас подивитися, а чи справді, наприклад, якщо ми знаємо, що ми мешкаємо тут довгий час, там діди, баби, да, наші, і подивитися, чи є наші прізвища, це через серед цих запорожців, де вони мешкали. А власне, списки, вони є не однакові. І навіть в рамках однієї відомості 1776 року ми маємо різницю. Десь вказується і місце проживання, як то, наприклад, там на річках, в урочищах. Це може бути і позначки, чи кінні, чи піші, чи одружені, чи не одружені. А може бути окремо, наприклад, позначки просто скільки колишніх запорожців проживає в тому чи іншому повіті. Навіщо це було потрібно? Пояснюю це дуже просто. Після ліквідації Запорізької Січі імперія хотіла, звичайно, уніфікувати ці терени до свого тла, ну і зробити, як то кажуть, внутрішнім регіоном. Але треба було вважати, що на цій території проживала значна кількість колишніх запорожців та поспольства. І вони продовжували тут жити. І якраз у ці списки дають нам можливість не тільки їх, як то кажуть, побачити, але й навіть прив'язати в деяких випадках до конкретних територій, де вони проживали. Знову таки, що це нам дає? Це нам дає можливість простежити ранню історію великої кількості населених пунктів. Чому? Тому що після того, як Січ була ліквідована, постало питання про земельні роздачі. Поміщики Російської імперії, в тому числі, до речі, і колишня старшина, почали отримувати земельні наділи під заселення. Дуже часто в документах навіть вказувалося, що, наприклад, розмір земельної ділянки, вона там пустопорожня, але вказувалося в білетах, що якщо на цій території будуть знайдені чи зимівники, чи хутора, чи слобода, від них відступити треба, бо це буде майбутні державні вже поселення. Але це було не завжди так. Поміщики воліли бачити, щоб це населення залишалося на їхніх територіях, щоб підтвердити, що вони заселили. І таким чином дуже часто ми можемо подивитися, що поміщик, отримуючи земельну ділянку, наприклад, під заселення, він вписує все населення, яке там мешкало, колишніх запорожців, до населення, яке начебто він заселив. І виходить такий парадокс. Ти береш, наприклад, на населений пункт, ти дивишся, що, ну, наприклад, там, я перепрошую, на сайті Верховної Ради, що воно там засновано в 1782 році.
От, дивишся, а цю територію, ну, наприклад, територія там Криворіжжя була, це на Лівобережжі, яке, власне, прошу не плутати з Правобережжям, територія, наприклад, компактного призивання запорожців. І ти бачиш ці прізвища, навіть конкретно. Потім ця територія передається під заселення поміщикам, і поміщики, відповідно, вже включають це населення як до населення свого власного населеного пункту, приватно-власницького. І ми бачимо, що начебто це населений пункт був заснований там, в кінці 1770-х чи в 1780-х, хоча насправді дуже часто було, як то кажуть, можу навести навіть конкретні приклади, як стало там з Катеринівкою, як стало з Андріївкою і в великої кількості населених пунктів, коли поміщики, вказувавши, що це вони заселили, ну, наприклад, як Ліванідова Андрія, да, Андріївка, а все населення в 1779 році складали колишні запорожці. Тобто геть усе, більше там ніхто не проживав. Це ж треба було розібратися, це вам треба було стільки провести роботи, так, проаналізувати, що ж в той час було, куди, які, як ці прізвища взагалі змінювали свою природу існування, тобто як вони з одного місця перейшли на інше і так далі. Тобто насправді робота колосальна. Скільки ви часу витратили для цієї роботи? За скільки років вдалося зробити? Ну, власне, як то кажуть, частину цих списків я почав публікувати ще в 2013 році, але в такому вигляді, як вона є зараз, ця публікація, ці списки, вони стали можливими внаслідок вже такої колективної роботи. Я працював не один, це і керівник відділу Інституту археографії Віктор Брехуненко, це і пан Андрій Заєць, от це і багато інших людей, які своєю допомогою сприяли виходу цього збірника. Бо, власне, дуже багато питань, наприклад, ставало не тільки як опублікувати, але питання і коментарів, наприклад. Да? Тобто для того, щоб людина, яка могла побачити не тільки це прізвище, а можливо, побачити трошки більше, наприклад, де він раніше фіксувався, в яких населених пунктах, чи може ми можемо побачити навпаки, куди він перейшов. Бо інколи бувають такі випадки, коли, наприклад, колишній запорожець змінює місце проживання і бере інше прізвище. І це в тому числі після ліквідації Запорозької Січі. Ну, це фіксувалося все, так? А чи він змінював, чи не завжди? Це не завжди. Я наведу один коротенький приклад, коли засновувалися вже, уявіть собі, меноніцькі колонії, викуплялося майно, і в тому числі це така історія, коли такий собі колишній запорожець Іван Дурень продав своє майно і переселився. І ми знаходимо, начебто переселився в село Вознесенку, це Лівий берег, це зараз центральна частина міста Запоріжжя, щоб було зрозуміло. І от він переселяється, а в списках Івана Дурня нема. Його взагалі немає. І ти шукаєш, шукаєш, шукаєш. І тільки завдяки тому, що зберігся документ там, де виданих коштів за це майно, яке він продав, там значиться, що переселився Іван Дурень. І в, вже в дужках написано «Он же Приходько». А от Іван Приходько є. Тобто він поки переселився. Так, він змінив і прізвище. І інколи це такі... взагалі, я вам скажу, якісь ребуси треба було розгадувати, щоб все це... Добре, що написано було, зафіксовано. Якщо не зафіксовано, то ми ж не зможемо знати, цілком що ж було. Вірно, цілком насправді. Вірно. І тут як детектив. Так, справді, дуже цікава історія. І взагалі те, з чим вам довелося попрацювати, пане Олександре, ви принесли до студії монографію. Свою трошки про неї розкажіть. Так, ця маленька книжечка є певним проміжним узагальненням наукових досліджень. Власне, тема російської військової присутності в центрі моєї уваги перебуває вже майже 10 років, ще з часів, коли був студентом Дніпровського університету, історичного факультету. Для Дніпра ця книжка цікава тим, що кілька великих укріплень російських знаходилися на території нашого міста. Йдеться не лише про найбільше центральне укріплення Старосамарський ретраншемент на території сучасного селища Шевченка в складі міста Дніпра, але й про дрібніші укріплення, наприклад, Кам'янський ретраншемент в районі Південного мосту біля житлового масиву Лоцманська Кам'янка, або зовсім дрібні укріплення, наприклад, Кодацький редут в районі житлового масиву Ломівський. Сучасна локалізація – це район вулиці Кубанської. Колишня Кам'янка. Ну, залишки ж є, так? Залишки на жаль, там на жаль, немає нічого цього. Сутність у тому, що російські укріплення будувалися в часи війни
російсько-турецької 1735-39 років будувалася досить швидкими темпами, досить недбало, без належного інженерного забезпечення. І тому, на жаль, вони практично не збереглися. Те, що збереглося з фортець Російської імперії часів Нової Січі на території нашого краю, зокрема на території нашого міста, це Старосамарський ретраншемент, колишня Бородицька фортеця, лише завдяки тому, що фортеця будувалася на основі попередньої фортеці Новобогородицької, яку будував за наказом російського московського уряду Іван Мазепа, залучаючи величезні сили лівобережних козаків, селян з Гетьманщини, які, власне, і виконували колосальні будівельні роботи. Угу. А чи є там у вас, можливо, карта, чи там можна подивитися? Так, в додатках до монографії є одна карта, яка узагальнює, яка узагальнює місце розташування фортець. Зараз ми побачимо, тобто, погано оце, видно, оце такий вузол бачимо на території сучасного міста Дніпра. Усть-Самарська фортеця, Старосамарська, Кам'янський ретраншемент, Кодацький редут, також дрібніші редути, які були спорожні у військові часи і після війни припинили своє існування. Ще такий один невеликий вузол є наближений до сучасного міста Новомосковська, фортеця Піщана Самара, також Пришибний редут та новозбудований, які після війни, після 1739 року, вже не функціонували. Тобто, книга, в принципі, можливо, так було, це важливе було таке от значення, так, цих фортець. Фортеці будувалися з метою вирішення поточних потреб війни, це першочергове значення. Ті з них, які були по берегах Дніпра, власне, це була більшість фортець, зокрема в Надпоріжжі, Ненаситицький ретраншемент і навіть сам Новосічинський ретраншемент, це першу чергу бази для функціонування Дніпровської флотилії. Тобто це складські осередки, де зберігалися боєприпаси, корабельне начиння, оскільки величезне значення в цій війні надавалося саме флоту, який мав виходити по Дніпру в Чорне море і там здійснювати військові операції. І, зокрема, в планах захоплення Криму посідав теж дуже важливе місце. Ви ось багато чого дослідили. Тут от є ще, наприклад, от склад команди, так? Тобто це козацькі команди різних полків. Ну тут ми бачимо, так, у вас? Так, в монографії досліджено персональний склад очільників російських фортець, а також козацьких команд, які служили там, це були козаки з Гетьманщини, тобто з Лівобережної України, які служили там як допоміжні залоги, які відбували караульну службу. Але безперечно, що це не основний здобуток цієї книги. Звичайно, тому що, звичайно. Це я просто глянула, що загалом, там є у вас і це навіть позначено. Тут, крім того, опубліковано кілька документів, які є достатньо маловідомі серед науковців. Але основне значення – те, що зроблена спроба комплексно представити російську військову присутність. Тобто показано міжнародний контекст, спорожня фортець на території Південної України, території Запорожжя, політику російської та австрійської імперії у перейняльному аспекті щодо прикордонних територій. Також досліджено функціонування фортець, зокрема, відтворено персональний склад командирів. Досліджено методи і, власне, практику реалізації контролю над Запорізькою Січчю з боку росіян. А от розкажіть про це от трошки детальніше, взагалі, як вони себе поводили, чи є там якісь відомості з цього приводу? Оскільки фортеці були осередками рядового контролю, то в першу чергу до завдань комендантів належав збір будь-якої інформації про прикордоння. Російський уряд цікавили обсяги, реальні обсяги торгівлі, зокрема транзитною через Запорожжя. І оскільки ці фортифікаційні осередки відображали в першу чергу присутність імперії, коменданти намагалися поширювати свою владу на навколишні поселення. Але це далеко не завжди вдавалося, особливо в останні десятиліття існування Запорізької Січі, коли Запорожжя переходить навіть до силових способів відстоювання своїх прав на свої землі. Угу. Крім того, в монографії досліджені повсякденні взаємини російських військових та місцевого населення Запорізького козацтва та, власне, так, сільського, яке підпорядковане Запорізькій Січі. В документах, так, це засвідчувалося? Звичайно, звичайно. Угу. І, зокрема, опубліковано кілька документів цього питання. Чи додатка були якісь, можливо, скарги? Теж можна було побачити? Безперечно, угу, безперечно були інколи дуже складні взаємини, але, знову ж таки, військо Запорізької НЗВ прагнуло підтверджувати свою владу своїми територіями. Крім того, важливе питання, важливий блок питань становить значення російських фортець для заселення нашого краю. І на прикладі відстеження
міграцій на рівні окремого поселення доведено, що російські фортеці не відіграли істотного значення в заселенні краю. Це, я вважаю, достатньо вагомий висновок, тому що в історіографії досі трапляється твердження, що коли постали російські фортеці, відбувся прямо новий, почався новий етап розвитку нашого регіону. Це абсолютно не так, тому що, як я вже казав, фортеці будувалися для вирішення поточних потреб війни, і тому в першу чергу орієнтувалися на вирішення якихось військових завдань. Тобто, зрозуміло, на березі Дніпра, там, де має постати укріплена гавань для військових кораблів, навряд чи виникне якесь поселення. Хоча і було дозволено селитися різним переселенцям з Лівобережної України біля російських фортець, але ці поселення не були тривалими. Кілька років і внаслідок політики комендантів, які прагнули кладати населення різними податками, внаслідок грабунку з боку російських солдатів, і внаслідок просто незручного місця, яке або підтоплюється, або просто незручне, люди переходили в поселення, які належали до юрисдикції Запорізької Січі. Так, ну зрозуміло, таке об'єктивне бачення взагалі істориків, і коли справді можна керуватися документами, архівними даними і робити вже потім висновки. Звичайно, ми розуміємо, що історія повинна бути звичайно об'єктивною. Це з усіх будь-яких причин, так як би там не було, але ми спираємось на факти і на дослідження. І вже наостанок, пане Петро, хочеться справді з приводу вашої роботи поговорити. Ми можемо дізнатись про наш родовід, наприклад, багато хто може звернутися до цієї роботи і подивитися, що ж насправді, хто був, прослідкувати прізвище, можливо, так? Ну, наостанок декілька слів, будь ласка, від кожного з вас з приводу того, як можна скористатися тими роботами, над якими ви працювали. Так, будь ласка, дуже коротко. Якщо дуже коротко, стосовно родоводу, насправді збірник документів, збірку документів представлений іменний показчик, тобто не обов'язково шерстити всі списки, можна просто подивитися по прізвищу. Є сенс, якщо співпадає з прізвища корінь, подивитися в коментарях. Якщо є тут 700 з гаком коментарів, враховуючи, що тут 8,5 тисяч людей, то в принципі, звичайно, не кожен, але десятий принаймні коментований. От. Що стосується, де почитати, де взяти цю книжку, то в першу чергу ми намагалися зробити так, аби вона була представлена у вільному доступі в бібліотеках, в музеях, в наукових товариствах, генеалогічних товариствах. Угу. Тобто, прошу звертатися, куди вам буде зручніше. Чи буде в електронному вигляді? Так само плануємо, звичайно, цей момент зараз узгоджується. На мою думку, це повинно бути обов'язково представлено, принаймні там в PDF для вільного читання, тому що це полегшує роботу людей. І знову-таки, це архівні документи. Чим більше їх буде опубліковано, не дивлячись на те, що це російське імперське діловодство, ми бачимо саме тут фіксацію колишніх запорожців, зміну соціального стану, зміни, які були пов'язані з трансформаціями населення і так далі, то, власне, це є головною нашою метою, це популяризація цих джерел. Так, дуже дякую вам, пане Олександре, теж наостанок дуже коротко. Продовжуючи питання, яке ще й обговорювалося, щодо значення для дослідження родоводу, наприклад, або взагалі для дослідження історії населення. Як я вже казав, в книзі показані приклади міграції населення на рівні окремих населених пунктів, які, на жаль, зараз уже не існують. Воно й не дивно, тому що вони виникли при російських фортецях, і просто це було дуже незручне місце для проживання. Йдеться про Слободу Сокільську, про Слободу Бригадирівку на сучасному Лівобережжі нашої області, які ці поселення зараз не існують, але тим не менше, відстеження міграції їхніх мешканців дозволяє, знову ж таки, стверджувати, що попри уявлення про те, що на Запорожжі не було постійного населення, що всі кудись постійно переселялися, це не так. В останні 20 років існування Запорізької Січі ми можемо спостерігати проживання такого собі ядра суспільства певної слободи, певного села, і на одному місці впродовж 10, 15, 20 і більше навіть років. І деякі люди навіть після зруйнування Січі так само фіксуються в тому самому поселенні. І якраз декого можна знайти в цьому збірнику документів. Ну, от бачите, добре, ми стільки можемо тепер знати, ми тепер розширюємо свій багаж, так, розширюємо уявлення про те, як же було насправді, і дуже дякуємо вам, що ви зробили таку колосальну роботу, таку дуже важливу для нас, для всіх, для тих сучасників, і для тих, хто буде після нас іще, тому що такі книги, вони обов'язково не потрібні. Потрібні, і потрібна така робота, і ми розуміємо, скільки часу вам довелося витратити і
зусиль, щоб домовитися, щоб знайти документи, пропрацювати їх і зробити вже потім висновки. Тож дуже дякуємо вам. Будемо чекати ще з новими здобутками у нашій студії. Дякую. А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин. Thank you.